Маршрутки мають здійснювати посадку та висадку пасажирів виключно на зупинках, які позначені відповідними дорожніми знаками. Саме так зазначено чинним законодавством України. Однак у Дніпрі з цим певні проблеми. Порушують правила як водії, так і пасажири, та ще й знаків немає. Спільно з комунальним підприємством «Дорсервіс» департамент транспорту Дніпра вирішив це владнати. Вже другий тиждень дорожні знаки маршрутних зупинок потроху з'являються на вулицях Дніпра. На їхню закупку міська рада виділила кошти ще в листопаді 2018 року. Їх вже можна побачити на проспектах Поля, Гагаріна та Яворницького. Протягом лютого знаками зарясніють проспекти Пушкіна, Нігояна, Мазепи та вулиці Робоча і Калінова. Роботи комунальників триватимуть до тих пір, поки знаки не з'являться по всьому місту. А проти порушників вигадали два способи боротьби. Перший спосіб, це щоденне дежурство самих працівників автотранспортних підприємств, які стоять на местах, где, вероятнее всего, останавливается автобус, да, фиксирует это все, и уже сам руководитель предприятия привлекает к ответственности водителя, который допустил нарушение. Второй способ, периодически привлекаем для этого полицию, и уже при выявлении таких случаев полиция привлекает к административной ответственности водителя.